А мода на ялинки з кожним роком яскравіше. Нині у тренді сині та сріблясті новорічні красоні з бантиками та гудзиками, а ще скляні, дерев'яні, з ниток і паперу. Як не розгубитися у розмаїті новорічних дерев, дізнавалася Олена Мітясова. Червоні, білі, сріблясті, зелені, з бантиками, гудзиками, кульками та намистом. Такі новорічні красуні хоч і не пахнуть, і голочки їхні не колються, утім святковим настроєм заряджають не менше за своїх природних суперниць. Олена з чоловіком свій вибір вже давно зробили, і тепер у них на Новий рік тільки ексклюзивні деревця. Ялинки вони роблять власноруч, з дерева, паперу і ниток сизалю. Можна зробити в українському стилі, можна зробити в євро якомусь стилі, тобто можна зробити взагалі із Совєтського Союзу, да, на щось наподобі, з зірою, там, як полагається. А ось така ялинка на новорічному столі гарантуватиме солодке життя впродовж усього святкування. Зробити її можна без проблем удома. Годину вільного часу та кіло цукерок і шедевр готовий. Ми бумагу нарізаємо на квадратики. И в эти квадратики мы будем вклеивать конфеты. Получается такой сладкий кулечек. Начинаем приклеивать наши кулечки. Що простіший матеріал, то креативніша ялинка, упевнена дизайнер Тетяна. Ось таких новорічних красунь вона робить зі звичайної газети. Сторінки ріже на смужки, загортає їх у трубочки, протягує через конус і заплітає у косички та візерунки. Її заплітете, закріпите і можна буде її, допустимо, водоемульсіонкою. І ви її покриваєте, сушите і потім можете украсити, допустимо, бусинками, бантиками, гірляндою. Ну, дуже буде красиво дивитися. На Закарпатті замість ялинок ставлять ось такі павуки та дідухи. Солом'яні обереги, сплетені господиною, захищатимуть родину від негараздів увесь рік. 12 пелюстів, як 12 місяців у році, як 12 апостолів. А в кожній пелюсті 30 стебел, як 30 днів у місяці. А тим, хто все ж не уявляє свята без ялинки, дизайнери радять не боятися експериментувати з новорічними красунями. Цьогоріч наймодніші – сині та сріблясті. Олена Мітясова, Іван Єрмаков, Юрій Романюк, Сергій Килимник. Новини телеканал «Інтер».